Всі знають вислів, що гумор продовжує життя. І сьогодні ми вкотре доведемо цей факт. Мене звати Крістіна Чернавалова, і сьогодні ми будемо спілкуватися про гумор під час війни з коміком, з учасником вечірнього кварталу Юрієм Ткачем. Вітаю вас. Вітаю. Знаєте, під час війни українці всі дуже об'єдналися. Хто працює на передовій, хто на інформаційному фронті, а хто на гумористичному. Розкажіть про ваш фронт і яка ціль найголовніша для вас? Ну, мені здається, це один із фронтів, які наближають нас до перемоги. Є такий дуже крутий вислів, я не пам'ятаю, мені здається, що це придумав Саша Пікалов. Він придумав таку дуже інтересну фразу, яку ми зараз використовуємо як хештег. Це «сміємось, отже, не здаємось». Спочатку було, потім «сміємось, отже, перемагаємо». Мені здається, що гумор – це невід'ємна частина перемоги, і з гумором легше, як-то так, реагувати на ці всі, на той жах, який зараз проходить. Ну і плюс, мені здається, що кожен повинен займатися паралельно ще тою справою, якою в нього, виходить, займатися краще. От, ну, а у нас, як так воно виходить, ми ж в душі коміки і гумористи. Ми в душі теж позитивні, дуже смішні люди. Мені так здається. Тому ми просто робимо свою справу і, як так, трішечки легше то все проходить. Тобто ваша місія зараз розважати і надихати, можливо, щоб люди відпочивали від цих новин, які є сьогодні у нас, чи дуже, як? Дуже, дуже багато зараз негативу виливається, і з кожним днем він все яскравіший і нестандартніший. Орки нам придумують якісь такі нові вводні, дають нам наші задачі. Тому мені здається, що коли ти приходиш загружений цілий день, цим займаєшся, слухаєш, то все. Займаєшся справами, збором коштів, волонтери, щоб чи щось, то хочеться трішки розрядушки. Правильно? Їжу ж ніхто не відміняв, правильно? І митися теж ніхто не відміняв. От мені здається, що з гумором така ж історія, що і теж ніхто не відміняв, що треба сміятися, треба то все випльоскувати через гумор. І з'являється дуже крутий жанр, це такий воєнний гумор. Дуже інтересний. Ну і круто ж посміятися над дебілом Путіним, правильно? Звичайно. Звісно, і над всіми остальними. Ліга сміха з 23 вересня розпочинає свою роботу. Знову відкриваються. На телеканалі ТЕТ вже так. І це така своєрідна терапія для наших українців, чи як? От це саме про те, що ви говорили? Всі настільки вже видихлись слухати постійно новини, дивитися, напрягатися. І тому мені здається, що навіть повернувшись до, це ж не нові серії, це ж не нові випуски. І зараз телеканал ТЕТ випускає дуже багато того контенту, який вже був, тобто повтори. І мені здається, що складається така дуже, дуже правильна ілюзія, що повертається нормальне життя, повертається потихесеньку гумор, повертається потихесеньку шоу. Це робиться дуже акуратно, це робиться, мені здається, дуже правильно. І ми не забуваємо про те, що в нашій країні є війна. Але є час на гумор. Ви подивіться просто ті ролики, які в тіктоці знімають наші бійці, як вони сміються, як вони шутять. І насправді ми дуже, дуже багато спілкуємося з хлопцями, з захисниками, з хлопцями, з дівчатами, і вони позитивні. Вони є, я скажу так, час для позитиву, є час для бійки, є час для війни, є час, все-таки є, знаходиться час для гумору. І ми ж на своїх концертах, коли підтримуємо їх, ми ж теж розказуємо анекдоти про орків, анекдоти про русню всяку і так далі. Якісь історії, які кумедні траплялися або на інтернет-плацдармі, або там ще якось. Так що така. Ну, якраз, без цього ніяк, мені здається. Якраз про виступи перед військовими. Розкажіть про свій перший концерт для них, бо мені здається, це так важко переключитися. І як вони сприймали новий гумор і гумор у такий час? Я думаю, що це і важко, і цікаво. Це було дуже цікаво, це був дуже такий нестандартний опит. У мене це було після місяця знаходження в Києві в самообороні. Так трапилося, що я вивозив своїх віку з дитиною, з малою, з Лізою, і з маленькою собачкою Бусею. Ми вивозили через Чернівці, вони їхали на машині в Болгарію.
мені потрібно було їх привезти в Чернівці. І коли дізналися люди, що я в Чернівцях, то там прям запросили на слідуючий день. Наступного дня запросили на концерт, сказали, що в Рівному є концерт. Якщо ти там в Чернівцях, то давай, може, в Рівне зробимо концерт для хлопців, для дівчат, для військової частини. Ми поїхали в військову частину, це був перший мій концерт, це був перший опит. Була Руслана, був Саша Пономарьов. Вот. І я. І я так, я пам'ятаю, що я дуже сильно переживав. Я ж ніколи з цим фактично так сильно не сталкувався, що мені треба вийти одному. Я не знаю, там поговорити хвилин 15 про щось, якось надихнути. Погуморити, а потім запросити вже Олександра Пономарьова і Руслана. От, я пам'ятаю, що я дуже сильно переживаю, організаторів питав, говорю, що робити, що казати, що? Каже, не вообще, от прям взагалі, як вдома за столом з друзями. І я заспокоївся. І перший концерт, я прям вийшов, я побачив оплески, я побачив овації, і я вже зрозумів, що це така обоюдна підтримка, що я вийшов підтримувати хлопців і дівчат наших захисників, а вони, в свою чергу, відчували, що я переживаю, підтримували мене. Але коли вийшла Руслана, то я зрозумів, як то треба робити, тому що вона прямо з 2014 року, вона їздить постійно, вона дає концерти, вона дуже опитна в цьому плані людина, і вона там і вилазила на столи, і вилазила з прапором, прямо перед сценою стояли столи, і вона прямо на цих столах, я прямо бачив, як воно згинається, і вже в кінці її виступу я стояв теж разом з нею, і теж ми співали «Дикі танці». Дуже крута позитивна енергетика. І потім пішов ще один концерт. Кажуть, а поїхали, а що ти завтра робиш? А післязавтра? А ну чекай, а давайте разом. Потім ми почали їздити, там і Півоваров був, і Дзідьо, і, господі, коротше, дуже-дуже багато, дуже багато. З Козловським ми дуже багато приїздили, з Вовкою Шумко, з Роксоланою, Наталка Могилевська зараз. І було декілька таких груп, команд, які їздили по хлопцям. Чи є якийсь такий момент з концертів, можливо, для вас, можливо, військові вам щось сказали, надихнули, підтримали, щось таке, що запам'яталось вам найбільше? За ці там 6-5 місяців, коли ви вже їздите активно по концертах. Ви маєте на увазі якась фраза, яка підтримала мене? Так, якийсь був фідбек від військових саме до вас, можливо. Не ви військовим, а військові вам. Завжди після концертів є такий момент, коли така невеличка фотограф-сесія, коли прапори підписуються, коли там загальні фотографії робляться, і коли хлопці з дівчатами фотографуються прямо от. Селфі роблять. І сам концерт може йти годину-півтора, а фотосесія може йти і 2 години. Тому що ти з кожним спілкуєшся, з кожним розмовляєш, і кожен тебе підтримує, що саме інтересне. Тебе підтримує. Ти підтримуєш, надихаєш, і кожному дуже, дуже хочеться з тобою поспілкуватися, чимось поділитися, з кимось там телефоном обмінялися, з кимось там дуже багато людей, які дуже просили зробити якесь привітання для своїх близьких. Або сину, або там жінці і так далі. Но зачасту дуже багато військових, які просять не паритися. Да, кажуть, Юрчик, пожалуйста, не парся, все добре, все норм. Ми все зробимо. Ми все зробимо, да. Коли просто ти розумієш, коли ти стоїш перед людиною, яка захищає, перед військовим, то в тебе є дуже така все-таки субординація. Да, і ти дуже акуратно обіймаєш, ти дуже акуратно тиснеш руку, тому що це герої, це воїни, і до них, до кожного з нереальною повагою відносишся. Трішки хочеться поговорити про таке особисте, про вашу родину. Чи повернулися вони, чи вже в Україні? Вони вже давно в Україні. Вони в Україні, здається, якщо я не помиляюсь, з 20 червня. Чи там з 15 червня вони приїхали сюди і почали займатися теж волонтерськими справами. Віка зараз достає зі всюди, де можна, де не можна. Зараз машині в нас лежить. Вже вигрузили. Вся машина в нас була в памперсах. Да, і трішечки в мене ще було в машині.
От. Сьогодні вони виклали то все там в підвал, де вже лежать там супи, борщі, тушонка, яка вже готується. І ще там щось затарила машина. То поки ми тут в Одесі збираємо гроші матчем футбольним, вони там теж просто так. От. Да. І якісь і носки достає, і ще, ну, коротше, зусилля, зусюди. То вона прям влилась в цю роботу, і вона не сидить на місці, як то кажуть, не сидить на місці рівно. Вибачте, будь ласка, за фамільярність. От, ну, працюють всі заради перемоги. Я так думаю, що ми просто це кажемо. Насправді дуже багато людей дивиться і каже, що ми також це робимо. Хто словом, хто ділом, хто копійкою, хто ще щось. І ми дуже вдячні всім тим, хто допомагає нам донатами. Якщо будете бачити нас, знайте, що ми максимально стараємося, щоб всі гроші йшли на Збройні Сили України. І робимо все заради нашої перемоги. Ще таке питання про мрію. Мрію саме, знаєте, після перемоги, ось що ви плануєте, яка мотивує вас працювати саме зараз, заради ось цієї перемоги? У мене дуже багато мрій, як то різнопланова людина в цьому плані. Дуже багато таких планів на майбутнє, не буду зараз казати, але коли відновиться телебачення на 100%, хочеться, щоб все повернулося, щоб все було, щоб цей сон просто як жах, отак один раз клац і скінчився, і все повернулося. Але мені дуже хочеться зібрати знову за одним великим столом в моєму рідному Дніпрі, зібрати батьків, зібрати тестя-тьоші, зібрати брата, зібрати наших близьких, родичів. І так, як в звичайні добрі часи, але з першим тостом за перемогу, от, зібратися знову. Поки так точечно це виходить робити, але... Ну і хочеться, щоб у всіх було все нормально. Коли у всіх буде все добре, то, мені здається, країна наша буде просто процвітати. А так і буде. Дякую вам за розмову, що приділили нам час. Я нагадаю, сьогодні говорили з Юрієм Ткачем про гумор під час війни. До зустрічі і до нових ефірів.